Обурені чернівчани зривали телефони міської ради. З понеділка маршрутники масово відмовлялися перевозити малозабезпечених містян. Хтось змінював табличку з пільговий на платний на очах у пасажирів, а хтось і розмовляти не хотів та вказував на двері. Павло Монахов далі про те, що спричинило бунт перевізників. Або платіть, або виходьте. Чернівецькі перевізники спілкуються з пасажирами мовою ультиматумів. Впродовж останніх декількох днів вони відмовляються перевозити пільговиків. У нього табличка висить, пільговий. Він ту табличку перевертає платний, і він куди ти дінеться? І починає крик такий піднімати, що люди вже починають на того, хто, що ви затримуєте, автобус і так далі. Водії різні, сценарій один. Категорична відмова перевозити безкоштовно пільговиків. Таку практику перевізники розпочали з цього понеділка. Я платив вчора вже і на 27-му маршруті, і на 4-му маршруті. Каже, що треба платити, і все. Зараз кажуть, хто був план у мене, як він сказав, 550 на день гривень, а зараз 1100. І де я, каже, візьму ці гроші, щоб виконати цей план. Пенсіонери, інваліди, малозабезпечені і навіть багатодітні матері – всі вони враз опинилися за бортом чернівецьких маршруток. Особисто я відвідала міськраду і узнала, чи зберіглись пільги для багатодітних, якими ми являємося. Мені сказали, що зберіглися. Водії поки що 27-го з цим не погоджуються, на жаль. Діти ходять пішки. Ця жінка живе на Рощистинці. У центрі буває тричі на тиждень. Іноді їй доводиться йти пішки аж до проспекту. Каже, введення плати за проїзд суттєво вдарить по її кишені. Вроді Каслюк виступав, казав, що рішити, буде якусь дотацію давати. Ну, нічого нема, нічого не кажу. Дійсно, напередодні міський голова запевнив, що домовленості з маршрутниками в силі. З перевізниками домовлено, що всі ті пільги, які діяли до 1 січня, вони продовжують діяти. Ми говоримо про збереження пільгових маршрутів, тих, які у нас були, і говоримо про два місця, які, скажімо так, залишаються в розпорядженні пільговиків. Але на практиці водії маршруток чинять по-своєму. Він вийшов, сказав біля дверей, що коротше, хто платить, той їде. І все. Розвернувся і поїхав. Я сьогодні об'їхав декілька маршрутів, тобто скористався маршрутним транспортом. Одні перевізники взагалі не перевозять пасажирів, а їй висять оголошення. Інші перевозять, кажуть, тільки атовців ми перевозимо. А я кажу, для пенсіонерів, він каже, для пенсіонерів тролейбус. А все тому, що власники маршрутних автобусів з 8 лютого вирішили більше не возити пільговиків. Тому що перевізники не мають змоги забезпечувати фінансово проїзд безкоштовний. З початку року виплату компенсації за проїзд малозабезпечених у громадському транспорті переклали з державного бюджету на місцеві. А от як це робити за законом, владники не пояснили. Державним бюджетом не передбачено надання пільг на перевезення. В той же самий час ні Мінсоцполітики, ні постановою Кабінету міністрів, ні якимось іншим директивним або нормативним документом не врегульовано ситуація, щоб на місцях можна було сплатити кошти на ці цілі. Мер Каспрук, який ще вчора казав, що пільги на проїзд діють, на зустріч із перевізниками не прийшов. Ми хотіли бачити міського голову, але якщо не виходить, призначайте нам зустріч на другий раз. Відкладати на потім немає коли. Люди повинні мати можливість користуватися законними пільгами, вважає депутат Володимир Бешлей. Треба підписувати договори, брати зобов'язання, випрацьовувати механізм на місцевому рівні. Якщо буде прийнято на державному, ми це все скасуємо і йдемо заднього. За словами Георгія Леонтія, врегулювати цю ситуацію має Міністерство соцполітики та Мінфін. Крім того, народний депутат Оксана Продан подала законопроект щодо внесення змін до держбюджету про пільгове перевезення на розгляд Верховної Ради. Тож міська рада закликала перевізників почекати ще 10 днів. Прошу вас, значить, працюємо в тому звичному режимі і не накаляємо ситуацію. А тому пільговий проїзд у маршрутках знову повинен діяти принаймні ще один тиждень. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.